депутатів, яких територіальна комісія позбавила права депутатів. Перше засідання. Голова територіальної комісії з документами на засідання не прийшов. Засідання перенесли на місяць чи півтора. Друге засідання по другому депутату теж не прийшов. Знову перенесли. Всі прекрасно все розуміють. Далі повторювати не буду. Так? Якщо так відбудеться із засіданням по мені, так само, якщо відбудеться, то я вимушений буду заявити відвод від всьому суду, і справа піде в апеляцію, і апеляційна інстанція прийме рішення, чи то буде розглядати Харківський адміністративний суд, чи то буде розглядати Сумський адміністративний суд, і так далі. Тому я буду дивитися. Сьогодні я це сказати не можу, тому що сьогодні я зобов'язаний, якщо чимось не задоволений, подати свою позовну заяву в наш Полтавський окружний адміністративний суд. Що стосується політичної діяльності, я себе сьогодні ще екс-міським головою не вважаю. Чому? Тому що навіть якщо і я не буду міським головою, то виконуючий обов'язки міського голови зобов'язаний на протязі 2 місяців подати подання в Верховну Раду. І Верховна Рада прийме рішення про перевибори в місті Полтава. Тому буду я балотуватись на міського голову Полтави? Буду. Що стосується політичних амбіцій, я думаю, всі прекрасно розумієте, що не виключення, що чи по 144-му окрузі, чи по 145-му окрузі шанси пройти до Верховної Ради по мажоритарному окрузі в мене є шанси. Тому, коли буде ближче питання до виборів, треба мені сьогодні розкручувати якусь кампанію на предвиборчу кампанію, щоб пройти в Верховну Раду? Я думаю, не треба. Я думаю, мене знає багато в цьому місці, тому про виборчу кампанію мені робить не треба. Чи буду я займатися громадською своєю діяльністю? Це приміщення не зачиняється. Міська організація дітей-інвалідів як працювала, так і працює. На превеликий жаль, фінансування з п'ятниці закрилося цієї міської організації. Фінансування із міського бюджету. Це вам програма «Турбота». Діти-інваліди у нас на море їздити не будуть. Діти-інваліди у нас Трускавець до клініку імені Козявкіна вже їздити не будуть. Ті, що по графіку стояли. Це вам програма «Турбота». Тому ну, подивимося. Сьогодні перший день заступники вийшли на роботу. Подивимося їхні праці. Чепурко працював перший рік. Пам'ятаєте, як прибирали місто від снігу, так? Перший рік всі прибирали, і «Свобода», і «Самопоміч», і ми всі грибли той сніг. Зараз Чепурко знову став на те саме місце. Можливо, цей рік він краще прибере зиму від снігу. У нього вже є, він понабивав шишки певні, тому він, можливо, краще розуміє, що треба робити. Тому ще раз кажу, коштів вистачить, можна закупати все, що завгодно. Хочете техніку, закуповуйте техніку. Хочете закупати ще щось, закуповуйте. Хочете відновлювати шед, спробуйте відновити шед. Що стосується самого шеду, я думаю, пам'ятаєте ще при тій каденції, коли держава платила по 10 тисяч гривень щодня, не більше, тому що в Казні не було коштів. Я приїхав в шед. Сидять 4-5 десятків мужиків, які їздять той на автомобілі, той на бульдозері, той на тракторі, той на екскаваторі. Дизельного пального купить ні за що, тому що держава не фінансувала. Я кажу, мужики, візьміть по цигарці в зуби, візьміть бамбукову будку, зробіть крючок і підіть по червоним лініям, збирайте папірці хоча б. Все одно ж ми заробітну плату вам платимо. Ну що, вони встали всі хором, подивились на мене і кажуть, ти що, я водій, а не прибиральник. Це було раз, це було два, це було три. Я зрозумів, що таке підприємство нам не потрібно. Підприємство повинні працювати всі. Нема роботи на автомобілі, взяв, пішов робити щось інше. Ну, це така ситуація. Ще питання. Олександр Федорович, ряд політиків, зокрема народні депутати, заявляли про те, що вас підтримують. Я не буду називати прізвища, якщо захочете їх називати. Як на сьогодні? Є з кимось контакти, комунікація? Ви знаєте, комунікації в мене були завжди із багатьма політиками. Якщо ви звернули увагу, мені тільки щось повідомили, що саме в п'ятницю прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що якщо Рада розпускає відставку, відправляє міського голову, то вона повинна і сама розпуститися. Якщо перевибори, то перевибори повинні бути і Ради, і міського голови. То на сьогоднішній день такого немає, тому, наскільки мені відомо, він сказав, що буде сам готувати подання. Якщо міського голови немає, то розпустити Раду. Ну, це приймає рішення вже Верховна Рада.
А що стосується саме спілкування, дуже багато політиків, які зараз в Верховній Раді, я з ними спілкувався до того, як вони стали цими політиками. Тому будуть певні пропозиції, буду їх вираховувати, ці пропозиції. Не буде пропозицій, сам буду приймати рішення. Якщо це буде в першу чергу вибори в Верховну Раду, а суд прийме рішення, що процедурно все зробили депутати вірно, тоді прийму рішення, по якомусь з округів спробую себе як кандидатом в Верховну Раду. Якщо буде можливість Верховну Раду йти в мажоритарному окрузі поза політичною партією, піду як самовисуванець, з жодної політичної партії йти не буду. Що буде через рік, ну, я думаю, господу Богу до кінця невідомо, що буде через рік. У травні ви казали, що поїдете особисто до Києва, там судово адміністрацію, щоб зрозуміти, на яких умовах можна передати кадетський корпус, приміщення для кадетського корпусу. Возле лінії там. Ну, вже сьогодні це питання треба задавати, мабуть, новій нашій владі. Тобто, я думаю, ви ще до кінця не розумієте, кому передати. Да? На сьогоднішній день прийнято рішення. В судовій адміністрації я був, спілкувався з багатьма з ким, і з головами не спілкувався. І наскільки мені стало відомо, тільки крім Балачок, наш кадетський корпус, на превеликий жаль, не потрібен нікому. Тому було прийнято рішення, виділили 1,5 мільйона гривень на проєктні роботи. Зараз проєкт робиться, на проєктних не вистачає ще 1 мільйона. Тому на найближчій сесії повинні виділити ще 1 мільйон. І я думаю, до весни там, чи до зимових свят буде цей проєкт готовий, пройде експертизу. Що таке проєкт? Проєкт треба там буде декілька десятків мільйонів для того, щоб відремонтувати дах, тільки дах відремонтувати капітально, зробити обличчя, фасад, підремонтувати внутрішню сторону, поставити паркан і поставити охорону. І хай стоїть до кращих часів. І на таких от умовах судова адміністрація готова? Ні, ніхто нічого не готовий. Ні на якому. Це умови ті, що треба зробити для територіальної громади, тому що сам кожного дня по кадетській корпусі проїжджаю, чесно, душа болить. Але все це треба, там треба декілька десятків мільйонів навіть для того, щоб його законсервувати. Олександр Федорович, скажіть, будь ласка, а от чи вважаєте ви, що допустили якісь прорахунки, які дозволили теперішній, як ви говорите, новій владі прийти до влади? Ну, безумовно. Безумовно, вважаю, я працюю над своїми повноцінами. Я вважаю, що мені там хтось там розказує, все, там війна програна. Я кажу, війна програна, це коли в дерев'яний ящик забивають останній гвіздок. А це просто така невеличкий бій у моєму житті, але можливо це теж гарно, тому що і мене приземлили. Я опустився на землю трошки, подивлюся, дивлюсь направо, наліво подивлюся і буду далі працювати. Тому сьогодні куди з'явився мій рейтинг в місті Полтава? Ну, можливо, ні, можливо, так. Весна прийде, сніг розтане і все буде видно. А ви будете представників Совісті України у виконкому? Дивіться, на сьогоднішній день я нічого робити не буду до тих пір, поки не буде рішення суду. Тому що якщо цієї сесії не було, якщо сесія була неправомочна, то цих заступників немає. Складу виконкому немає. Деркач на своєму місці. Тобто моя порада, якщо буде наступна чергова сесія, все-таки зібратися, кворум буде, завести офіційно цих депутатів після того, як буде кворум, і по-новому проголосувати за склад виконкому, за склад заступників. Це моя порада, щоб так зробити. А представники Совісті України на сесію будуть ходити? Ну, як розбиратимуть? Звісно, вони прийдуть на сесію, скажуть свою позицію, що треба зробити отак, отак, отак і все. Олександр Федорович, назвіть день. І реально, яке ви можете прийняти мешканців вулиці Шевченка в Полтаві? Навіщо? А ми до вас вже приходили і звернення писали. Навіщо нас, сьогодні? Нас не пустили. Навіщо ви хочете до мене попасти? Скажіть мені, будь ласка. Рішить вопрос движення транспорту по вулиці Шевченка. Вони їздять з такою скоростю, що там опасно жити. Значить, сьогодні у нас працює Чепурков Олексій Григорович, заступник міського голови з житлово-комунальних питань. Ви подивитесь, коли в нього прийом, сходите до нього. Сьогодні, на превеликий жаль, Мамай Олександр Федорович цього вашого питання вирішити не зможе.
Ну, я підожду тоді, коли опять вас прийдемо. Олександр Федорович, Андрій Лямін, коли його обирали на посаду першого заступника на комісії, сказав, колапс взимку був через те, що ви їм давали такі вказівки не прибирати. Можете це прокоментувати? Коли приходить пацієнт до лікаря, йому 80 років, і каже, лікар, у мене проблеми життєві починаються. А лікар каже, так вам же ж 80 років. А пацієнт каже, моєму товаришу 82, він каже, що в нього все в порядку. А лікар каже, так і викажіть. Тому що Лямін сказав? Ну, я думаю, ви прекрасно. А Лямін сьогодні керує? Лямін чи Шевченко? Скажіть мені, будь ласка. Керує де? В міськвиконкомі. Лямін чи Шевченко? Хто мені скаже? Тому я думаю, кому Лямін був підпорядкований, коли був заступником житлово-комунального господарства? Хто йому вказівки давав? Мамай чи Шевченко? Тому мені це все набридло, і я декілька разів повторював, що в місті буде керувати або Матковський, або Мамай. Я казав Матковський і Шевченко, але сьогодні я трошки риторику змінив, тому що або Матковський і Каплін буде керувати в місті, або Мамай. Оце така ситуація. Лямін, як працівник, на сьогоднішній день я й повторюся, і житлово-комунальне господарство, то кращого я не бачу. Тому що Чепурко це все-таки він не керівник, він не господарник, він політик. І працювати йому, ну, мені тоді здавалося, перший рік, що не дуже хотілося Чепурку. Що стосується Ляміна, Лямін трудяга. Лямін трудяга. Але на превеликий жаль, він сам собі не належить, він буде виконувати вказівки, які йому дають його партійні боси. Це теж дуже погано. Тому, безумовно, мені хотілося, щоб Верховна Рада коли звернула на це увагу, і коли були певні місцеві вибори, щоб в нас була 100% мажоритарна система, не приєднана ні до яких політичних партій. Тобто є 42 округи, на кожному окрузі територіальна громада обрала свого депутата, і цей депутат прийшов в Раду працювати на свій округ. Розумієте, про що я? Хто мені скаже, скільки в Москва, міська дума, скільки там депутатів? Підказую, дуже мало. 35. Московська міська дума. 35 депутатів. А обласна дума? 50. Александр Демидович, скажите, пожалуйста, как вы оцениваете работу городского совета отдельно депутатов? Та ну я вже сказав, я просто не можу для себе зрозуміти, тиск іде на кожній сесії на депутатів, чи тиск іде, і що оце на керівників цих депутатів. Оце я для себе не можу цього зрозуміти. Тому, я думаю, ви всі побачили, що зараз, на превелике щастя, всі депутати запрацювали. Запрацювали поки що перед засобами масової інформації, але подивимося, що буде далі. На сьогоднішній день сказати, що якісь із 42 депутатів, які конкретно працювали і намагалися щось зробити, ну, можливо, це 5, можливо, 6. Дозвольте. Олександр Федорович, з приводу печатки, у мене питання, а згідно із інструкцією, вона взагалі де повинна бути? В сейфі, в кармані? Так. Згідно інструкції, печатка знаходиться в сейфі у секретаря міської ради, в кабінеті. Секретар міської ради, коли йде в відпустку або на лікарняний, вона по акту прийому передачі повинна передати цю печатку виконуючому обов'язки секретаря міської ради. Виконуючи обов'язки секретаря міської ради, міський голова, тобто я. Деркач Оксана Антонівна особисто мені актом прийома передачі передала цю печатку. На сьогоднішній день ніхто в мене цю печатку не попросив. Де взялася печатка у Шамоти, я не знаю. Наскільки мені відомо, для того, щоб виготовити печатку, треба взяти статутні документи, виписку з реєстра, так? Хто ти такий? І потім піти виготовити печатку. Але вони прийшли брати виписку з реєстра вже з печаткою. Тому мені здається, що на превеликий жаль правоохоронні органи в обличчі Служби безпеки України тиснули на ту людину, яка виготовляла ці печатки, і для виключення, що вона була виготовлена з певним порушенням. На сьогоднішній день була порушена кримінальна справа за самоуправство нашим управлінням внутрішніх справ. На наступний день цю справу забрала прокуратура зразу. І так як вона некомпетентна Міністерство внутрішніх справ, її передали в Службу безпеки України цю справу зразу. Розумієте, про що я? Ввечері порушили, на наступний день прокуратура забрала на вивчення, вивчили і швидко передали в СБУ. Маємо те, що маємо.
Тому я звернувся в Міністерство внутрішніх справ, центральний офіс на Богомольця в Києві, написав там заяву і в четвер, чи в середу ввечері, чи в четвер, не пам'ятаю, порушили нове кримінальне провадження, так само за статтею самоуправства, за статтею підробка документів, за статтею підробка печатки. І сьогодні розслідується управлінням внутрішніх справ в Києві ця справа кримінальна. Тому в рамках кримінальної справи я вже там не знаю, як буде слідчий приймати рішення, чи то буде вилучення якихось печатків, можливо, мене вилучать цю печатку, що вона оригінал у мене. Можливо, я її сам добровільно здам цю печатку, але сьогодні, на сьогоднішній день, печатка знаходиться у мене. Тобто правоохоронці не приходили до вас, не опитували вас? Ні. Бо, наскільки мені відомо, там відкрите провадження, та, за фактом втрати печатку. Да. До вас ні. А платежі відбуваються якісь з бюджету? До останнього дня, поки в державному реєстрі був я, то тільки ключ електронний був у мене. На сьогоднішній день в державному реєстрі, правильно чи неправильно, це слідство розбереться, зареєстрований виконуючий обов'язки, тому на сьогоднішній день ключ може бути у нього для проведення платежів. Но ви не в курсі, відбуваються платежі чи ні? Ну, наскільки мені відомо, то заморозили всі платежі, розбираються там, хай дивляться. Ви говорили, що перед сесією 21 вересня зустрінетеся з головами фракції і спробуєте знайти компроміс. Чи були такі зустрічі? Зустрічі не було. Я думаю, розумієте чому. Тому що був захват. Захват міськвиконкому, на превеликий жаль, ким він був захват. Я думаю, якби це було років 15 назад, то спочатку приїхали б тодішні беркутівці, поклали всіх би на землю, а потім би розбиралися. Але я думаю, якби це було 15 років назад, то ніякого захвату не було, тому що б знали, що приїдуть і захватять всіх так, що ну, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, йде перерозподіл якихось певних владних повноважень для всіх наших керівних босів, тобто і для президента, і для прем'єра, і для Верховної Ради. Всі хочуть залишитися при владі, ми всі це прекрасно між рядків все розуміємо. Тому чи був тиск з адміністрації президента, я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що був. Ми прекрасно розуміємо, що Служба безпеки України напряму підпорядкована адміністрації президента. Ну що далі казати? Є в мене певні докази? Немає. Але між рядків я так само читаю, як порушує управління внутрішніх справ Полтавської області, порушує кримінальне провадження, опитують мене. Більш нічого нема, тільки моє пояснення. Вранці прокуратура забирає цю справу на вивчення і більше їм не віддає. Про що далі було? Так все? З приводу тиску. Нещодавно правоохоронці там поновили розслідування з приводу зникнення зерна заливателя Фінтерагро. Це, можливо, також якісь моменти тиску до вас? Так ще раз чую. Наскільки мені відомо, 30-40 хвилин назад було зачитано ухвала суду, там де була у нас згольник, пам'ятаєте, проблеми були три, ми визнали невинуватим. 30 хвилин назад було зачитано. Да, тому, якщо якась справа десь порушена, то я думаю, мене виключить. Що не встигли, що жалкуєте, яке не встигне? Та ні, ви знаєте, сказати, що я встиг чи не встиг, моя принципова позиція в душі як бізнесмена, це щоб територіальна громада мала певний обсяг коштів, якими могла користуватися. Ну ніколи в житті на депозиті в виконкомі 500 мільйонів не було. Ну ніколи в житті не було. Тобто це кошти, ми можемо за ці кошти робити все, що завгодно. Ну 500 мільйонів, це немає. Плюс таки, що ж ми робимо в місті. Тому сказати, що щось зробити швидко, не може цього ніхто цього зробити. Давайте подивимося, все одно судовий процес буде йти декілька місяців. Ми це прекрасно розуміємо. В мене є приклад міського голови Миколаєва, він поновився. Зараз інші міські голови там звертаються до суду. Тому все-таки в мене є надія, що я поновлюся на посаді, і тоді ми вже проведемо певні підсумки. Але я хочу сказати, що одне єдине, можливо, що треба було зробити спочатку, це не слухати Шевченка, все-таки не слухати Матковського, а все-таки об'єднувати всі 42 депутати навколо себе. Тобто не робити, щоб нас є більшість, а інші нехай чекають. Оце, можливо, я десь трошки смолодушнічав і зробив не так. Тому, я думаю, ви пам'ятаєте, декілька місяців підряд я казав, що я хочу зробити
більшість у складі 42 депутатів. На превеликий жаль, в мене цього не вийшло, але ще все життя попереду. Мені 50 років, якщо ви хочете запитати, готовий чи я виходити з політики, ні, не готовий. Ну, а от з таких проєктів, наприклад, спорткомплекс на Петра Юрченка, ще щось? На сьогоднішній день спорткомплекс на Петра Юрченка будується, треба зайти просто вам всередину. Тому що знаружі його не видно. Завжди видно приміщення, якщо ти будуєш будинок, поки коробка росте, всі все бачать. Так швидко начебто. Да? А коли всередині починають роботи, внутрішні роботи, вони коштують вдвічі-втричі більше, ніж сама коробка, але їх не видно. Тому якщо ви зараз зайдете в котельню, яка вже збудована, якщо ви зараз зайдете всередину приміщення на Петра Юрченка, ви побачите, що роботи йдуть повним ходом. Тому я вважаю, що плюс-мінус за рік ми цей басейн запустили в експлуатацію. Ні, ну було в планах ще щось. Школа будувати. Школа боротьби теж будується, можете піти подивитися. Це там буде збірна та школа, тому я думаю, плюс-мінус на весну, на літо вона буде готова. Ну це все. Ну це все школи, знаєте, я теж читаю багато засобів масової інформації, коли мільярдерів, мільйонерів запитують, куди краще вкладати кошти, що вони відповідають всі в один голос? В дітей. Дітей. Тому я вважаю, в першу чергу буде нація успішна, це коли буде здорова нація. У мене є чим похизуватися. Ще 8 років назад спортом займалися. У нас учнів понад 26 тисяч, це школярі. Спортом займалося 2200 дітей. Сьогодні спортом офіційно займається понад 7 тисяч дітей. Тобто це 30% від школярів сьогодні займаються спортом. Я думаю, це досягнення нормальне. Так що все. Всім дякую. У мене єдине прохання. Там бувають мені телефонуйте, телефон включений. Зараз в мене часу трохи більше. Але намагайтеся телефонувати хоча б до обіду. Бо телефонує, я не буду вже там казати, хто телефонує там 19.30 або 20.00. Алло. Олександр Федорович, то, як, що ви скажете за кадетський корпус? Скажу тільки завтра. Всім дякую. Гарного дня.